У Луцьку в приміщенні РАЦУ відбувся сімейний фестиваль, розповіла Суспільному організаторка Олена Левицька. З її слів, захід безплатний, для участі у ньому потрібно було попередньо зареєструватися. Лучанка Ірина Грибовська прийшла на фестиваль разом із двома доньками. Вирішила завітати після уроків і вільний час, щоб якось з користю провести час для дитини. Ми тільки прийшли, але вона вже захопилася і їй подобається. Для відвідувачів фестивалю, говорить організаторка Олена Левицька, підготували кілька ігрових зон. Під час заходу відбулися творчі майстерки, ігри, лекції та консультації. Психологиня Наталія Павловська розповідає, проводить для дітей майстер-клас із виготовлення іграшки антистресу. Проводимо її з метою знизити рівень тривожності у дітей. Також можна пропрацювати якісь негативні емоції, емоційне напруження знизити. Також покращити настрій і мати в себе вдома ще одну іграшку, виготовлену власними руками. Проєкт реалізований Міжнародним дитячим фондом ООН «ЮНІСЕФ» за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку та благодійним фондом «Рідні» у партнерстві із Управлінням соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради, говорить організаторка заходу Олена Левицька. Суму, яку витратили на проведення заходу, не розголошують. Наприкінці фестивалю учасникам вручили подарунки, каже вона. Набори для творчості – це розвиваючі гри, як шахи та доміно, це картини по номерах. Ці сімейні фестивалі ми влаштовуємо для дітей і батьків. Відповідно, щоб діти змогли відпочити, розслабитись, залучитись до майстер-класів з психологом, приймати участь в активних іграх. Відповідно, також батьки можуть в цей час долучатись також до майстер-класів з психологами і, відповідно, щоб всі могли гарно відпочити. Зі слів організаторки заходу, сімейний фестиваль тривав 3 години. На нього завітало 500 дітей та дорослих. Подібні родинні заходи відбудуться ще у 2 містах Волині – Ковелі та Нововолинську. Наталка Клекуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.